Привіт, привіт, мої любі! З вами Тетяна із Києва із позитивом. Хочу показати вам картинки, можливо, вони вам піднімуть настрій. Ось такі картинки у мене є, дивіться. Я колись їх малювала, показувала, але оцей дуже позитивний кольор мені дуже подобається, я його використовую. Хочу вам показати, бажаю вам гарного дня. І ось такі маленькі картинки я рисую на... І на обоях, і на таких от картонках, бачите, ось таку картину я намалювала, бачите, такий виноград. Можливо, хтось не бачив моє відео, як я це малюю, подивіться, будь ласка. Ось такий гарний. Я хочу намалювати більшу картину з таким виноградом. А так от, подивитися. Я коли її бачу, мене відразу виникає посмішка. А ось ця картина просто набір таких кольорів позитивних. І я просто так їх накидала, тому що в мене на палітрі залишилася краска і ось така абстракція. Але тут є і красний, і синій. Мені дуже подобається, як вони між собою взаємодіють. Вона, це картина, тут не перспективи немає, не малюнку, нічого такого. Просто із-за того, що тут такі яскраві кольори, я її так залишила на видному місці. Взагалі, оці всі картинки я міняю між собою. Ось, і так можу поставити, наприклад, ось таку рамочку десь в одному місці. У мене їх багато, це така ще навіть не розпакована ця рамка. Я їх купила декілька помаранчевих і таких блакитних. Так можна поставити, не верх тармашками показую. Поставити і так ось вона десь буде мелькати таким позитивним кольором, піднімати настрій. Ви знаєте, настрій можна піднімати різним способом, можна... Потанцювати, послухати якусь веселу пісню, ще щось, почитати книжку, я не знаю, зробити якусь зарядку, щось таке. Можна помалювати, можна подивитися якусь гарну картину. Намалюйте самі, кожен може таке зробити. Якщо у вас є гуаш, оце, до речі, гуаш, от кажуть, що гуаш вона блідніє, але не завжди, не всі кольори, ось, там стоїть воно не дуже дорого. Якщо у вас є таке бажання, можете помалювати. Посилаю вам позитивчик. Бажаю вам гарного дня. Малюю людей, і ось що у мене виходить. Така малесенька-малесенька картина, портрет дівчини. Така в стилі імпресіонізму. Малюйте, і у вас все вийде. Я так розумію, чим більше малюєш, тим краще виходить. Бажаю вам успіхів, бажаю творчого натхнення, бажаю здоров'я. Підписуйтесь, новенькі. Мені приємно, а вам не так важко. З вами Тетяна. Будемо ще з вами малювати. І я думаю, що буде все виходити краще і краще. Ця дівчина мені вже дуже подобається. Тому що перед цим було не дуже. Ну, ось така маленька-маленька картина в мене. Дивіться, яка вона мала. Ось ручка. Я це, мабуть, треба сірниковий коробочок було положити, то було б видно. Ну, мабуть, сантиметрів 12, наскільки, на 7-8. Ось така дуже маленька. І можна малювати на чого завгодно. Ви зараз будете сміятися. Ось колись я понарізала з упаковки і з-під торта. Отакі картонки. Бачите, з цієї сторони така помаранчева обкладинка. А
З другої сторони у мене ось така картина. Так що, якщо є бажання, можна малювати чим завгодно і на чому завгодно. Я малювала гуашю на такі звичайні картонки. Можна, звичайно, і купити щось подібне до картону. Є картон такий для приплетення якихось книжок, щось, якийсь він там називається. Можна в магазині в художньому купити, а можна пристосувати все, що завгодно. До нових відео. Малюємо і бувайте здорові. Пока-пока.